вулиця. Романа Шуковича. Точніше, траса Чупринка. Генерала Чупринка. Зараз підемо по вулицям Новий Світ. Це глибоко. Какие хорошие машины балконы, чтобы с балкона знать. У цьому будинку 54-54 мешкав відомий український історик Іван Карпанець. Дуже гарно двері зробили. Це Новий Світ, а тротуари не нові, але нічого нормально. Тут, правда, якісь плити, якийсь безлад. Сердечко від державної акції вільного стану. Зрозуміло. Так, вулиця Бандери. Тут Єфремова. Там Бандери.